Вітаю глядачів Калузького міського телебачення. Сьогодні у етнозалі кафе Терези напередодні великого християнського свята Великодня ми розмовляємо, знайомимося із людиною, яка, напевне, про етнічні традиції святкування Великодня знає чи не найбільше у місті. Надія Нагловська не тільки хороша мама, не тільки хороша дружина, але і людина, яка здатна навчити і своїм прикладом показати, як дотримуватися, як шанувати, любити, цінувати ті етнічні традиції, традиції України і традиції Лемківщини, зокрема. Отже, передача «Знайомі на знайомці». Знайомимося із калишанкою Надією Нагловською. Пані Надія, рада вас вітати насамперед. Хотіла вас запитатися, ваша любов до етнічних традицій все-таки, напевне, надиктована вашим походженням. Лемківська культура, вона ж дуже багата культура, і ви, мабуть, цікавитеся не тільки культурою, але й тими місцями, з яких походить ваш рід. Чи справді цікавились, чи бували десь на тій маленькій етнічній своїй батьківщині? Доброго дня, шановні глядачі. Я дуже рада, що мене запросили на цю передачу. Звичайно, так. Справа в тому, що мої батьки і батьки мого чоловіка були переселені з земель Польщі. Колишні землі Лемківщини. Тому і, напевно, це залишилося в генах, в коріннях, що я хочу продовжувати. Мені це дуже надзвичайно подобається підтримувати свої звичаї, відновлювати свою культуру. Я багато в чому стараюся себе проявити. Власне, ви є калушанкою, ви народилися у Калуші, ви дуже багато навчаєте дітей, не тільки пасанкарства, але можу похвалитися, що власне я навчалася в школі тоді, коли ви були педагогами, дуже приємно згадувати ті миті, коли ми десь там співпрацювали ще на шкільній лаві, коли я перебувала. Власне, чому педагогіка, де навчалася і у чому навчалася насамперед для того, щоб працювати з дітьми? Найперше з дитинства в мене якось так повелося, що на вулиці, звичайно, я в такому приватному секторі Калуша виросла, і так склалося, на вулиці в нас, звичайно, було багато дітей, і чомусь я з дитинства, я весь час їх заводила, я говорила, керувала матріархатом на вулиці. Мене завжди в моїй хаті завжди було достатньо дітей, що ми тільки не придумали, і театр, і семінари, і якісь і санаторії, і дуже-дуже-дуже багато різного. Можливо, це і вплинуло, в принципі, на мою подальшу долю. Я навчалася в першій школі міста Калуша, і дуже мені подобалося, як до мене гарно ставилися вчителі, але все-таки найбільше на мене вплив справила Москаленко Марія Івановна, вчителька математики. Можливо, із-за того, що мені математика дуже легко вдавалася, особливо геометрія. Я дуже любила аксіоми, теореми, і бачила, як Марія Івановна любить, як я викликаю мене до дошки, як я доказую ці всі теореми. Ще в старших класах я захопилася астрономією. Це вчитель Олексій Михайлович Арабарський мене вчив. Це теж мені дуже подобалося. І, в принципі, як такого вибору вже не було. Після школи я вирішила піти навчатися в педагогічний інститут. Я навчалася далеко, аж на другому кінці України. Закінчила за освітою я вчитель праці креслення і інформатики. Пропрацювавши трошки за фахом, я потрапила в Центр технічної творчості. І коли директор почув, що я вмію писати писанки, зразу ж каже: «Надія Васильівна, у нас організовуються курси в Яблони, ви їдете». Я така перестрашна, думаю, як така молода, зелена, поїхала. Але на цих курсах я з дуже багатьма людьми познайомилася, дуже розширився моє знання і вміння щодо писанкарства. Я ознайомилася майже зі всіма писанками, які взагалі існують в Україні і в світі. І, в принципі, я цьому дуже рада, тому що це стало серйозним підґрунтям для моїх умінь. А потім з часом я вже почала їх удосконалювати. Все ж таки, перші ваші писанки – це писанки, які навчила вас мати писати? Чи, можливо, ви самі дійшли до того, що треба писати, треба займатися цим мистецтвом, цією традицією, і, можливо, самі десь ознайомлювалися із можливостями тими писанкарства? Ну, в принципі, до цього поштовху, що був семінар у Яблунові, моя мама
мама, в мене взагалі такий двигун мій внутрішній. Це мама, я колись давно замітила, що до Великодня мама Паски завжди пекла. Кожен рік, завжди, це було традиційно. І одного року, якось я ще була як менше, вона взяла таку невеличку бляшану кришечку, в ній там трошки було воску, поклала на край такої кухні, плити, і попробувала щось там трошечки написати. От тоді ж такі писники ще були заборонені, до церкви ходити не можна було. Я цим зацікавилася, мені здалося таке щось таке незвичайне, думаю, перший раз таке в житті. І з цього, в принципі, почалося захоплення. Потім були ось ці курси писанкарства, і тоді, в принципі, я вже почала задумуватися над тим, щоб серйозно це якось удосконалювати і розширювати. І це, в принципі, перші кроки були. Все ж таки, якщо боюся помилитися свою трудову діяльність, ви розпочинали ще за радянського часу, мабуть. І як тоді ставилися до писанкарства? Чи дуже багато зараз це пов'язують із християнським святом Великодня? А як тоді було, коли християнство ще наразі десь було, людей намагалися від цього відсторонити? Я, можливо, тому так і затягнувся мій процес, що я так довго пишу писанки, тому що перші роки, як я починала, це заборонялося і це робилося суто в хаті. Для домашнього ужитку, це так називається. Я сама собі в кошик писала, сама собі носила святити і все. І на цьому моє мистецтво закінчилось. Але ж от ми вже говорили про писачок елементарний. Тоді ви, можливо, якось виготовляли його з самотужки чи десь діставали, десь якось так, щоб ніхто не знав. У принципі, я його не треба там вже підпільно діставати справ, тому що я пишу лемківську писанку, а вона пишеться дуже простим елементарним знаряддям. Це знаряддя називається писальце. Це дерев'яний стержень і шпилючка, яку використовують господині для пошиття одягу. Або елементарний маленький цвяшок. Цвяшок з потовщеним кінцем. І все, це не надзвичайний якийсь прилад, це елементарно в кожній хаті це було. Я 2 секунди це робилося, і зразу можна було писати писанки. Так що ніяких таких проблем не було. Власне, продовжуємо про лемківську писанку. Вона має основні елементи, кілька основних елементів, символів, які людина хоче у ній подати. Чим вони різняться і які вони, власне, є? Розкажіть нам трішки про специфіку. Справа в тому, що лемківська писанка самим трактуванням, поясненням символів, вона мало чим відрізняється від гуцульської чи іншої якоїсь писанки, тому що всі символи це є побажання добра, щастя, здоров'я, багатства, добробуту. Але от сама технологія написання лемківської писанки трошки відрізняється. Я вже сказала, що інструмент відрізнявся. Інструмент це була малесенька шпилечка. І відповідно цією маленькою шпилечкою можна було написати або крапочку, або кому. На відміну від гуцульського писачка, писачком можна писати лінію. Рівну, довгу, закривлену, геометричну – це вже на розсуд майстра. А от лемківська писанка – це є крапочка і кома, але коми можна писати різні. Можна пряму написати кому, нахилену вліво, нахилену вправо або хвилясту. І в сумі, в принципі, виходить 5 елементів – крапочка і 4 коми. І за допомогою цих 5 елементів можна створити найрізноманітніші, звичайно ж, схематичні малюнки, схематичні символи, але кожен з них має своє значення. Думаю, що так ви розповідаєте і дітям, коли вели, наприклад, гурток писанкарства. Коли розпочалася ота ваша діяльність із навчання писанок, власне, дітей молодшого покоління чи, можливо, і старших людей? Вона почалася десь, напевно, ще років 8-9 тому назад, як я працювала в загальноосвітній школі номер 2 з поглядним вивченням англійської мови. Там мені запропонували вести гурток писанкарства. І коли я діткам розказувала, буквально на першому занятті, я їм зразу казала, кажу, уявіть собі, що ви чарівники. Діти зразу так придихали і не розуміли, до чого я веду. При чому тут писанки, якісь чародійство, вони ж все собі уявляють, там чарівна паличка. От я кажу, от уявіть собі, що замість чарівної палички у вас ось це писальце. І цим писальцем ви створюєте символ, який з вашими добрими побажаннями і освяченням буде дарувати людям добро і щастя. Наразі кількість охочих навчитися цьому мистецтву, писати писанку, це збільшується чи все-таки десь відмирає ця традиція? Я би не сказала, що вона відмирає, але і, напевно, не дуже сильно збільшується. Хоча кожного року є нові бажаючі. Є ті, яких я вже навчила, є знайомі, є діти знайомі, знайомих, внуки знайомих приходять, каже, Надя, поможи, напиши, бодай одну, бодай дві писанки в кошик, аби дитина знала. І
все-таки, як дитина своїми руками це зробить, це пам'ятка на все життя залишається. Дитячі писанки, чи можна їх об'єднати під якимось одним побажанням, символом, гаслом? Звичайно, звичайно, звичайно. Чого бажають діти в писанках? Найпростішим і дуже легесеньким елементом це є або зірочки, або квіточки. Вони легко пишуться, в центрі ставиться крапочка і від крапочки вже декілька комочок. На боки, як промені сонечка або пелюсточки, квіточки. І ці символи дуже дітям подобаються, тому що, в принципі, з малечку наші діти, вони виростають всі в квітах. Вони бачать навколо себе природу, це розмаїття, сонечко, квіти. Це найперші такі супутники їхнього життя, тому вони з радістю їх пишуть. Ну, сонечко завжди це побажання сонячного життя, щасливого, світлого життя. Квіти – це завжди як шана, любов. Тому ці символи обов'язково присутні на майже на всіх писанках. А ось що дається людям чи дітям навіть, які навчаються писанкарства найважче насамперед? От, чи взагалі чи придатна дитина до писанка і до написання писанки? І хто має писати у родині писанки згідно із традиціями? Кажуть, що це тільки жінки, але ж іноді чоловіки цим цікавляться. Як говорить традиція? Традиції говорять, що написанням писанок спокон віків займалися дівчата, молоді дівчата, старші мається на увазі, і жінки. Тобто мами, бабусі і так далі. Але справа в тому, що в наш сучасний час немає якого такого страшного поділу «це твоє, це моє». Я знаю, в мене дуже багато є знайомих писанкарів, мужчин, вони прекрасно пишуть. Хоча, напевно, писанки чоловічі трошки так відрізняються, так як і характер мужчин, такою строгістю, прямолінійністю. Знаєте, жінки більше таке щось гладеньке, таке акуратне розписують, таке хвилясте, щось таке. Чоловіки так більш так гостро пишуть. І коли в сім'ях писали писанки, в основному це робили молоді дівчата. Взагалі вважалося, що чим більше дівчина пише писанок, тим краще вона господиня. Ну, це спокон віків. Молоді дівчата в основному займалися розписуванням писанок, тому що мама в сім'ї і бабуся займалися суто приготуванням уже їди на Великдень, приготуванням свят, тому що треба було і хату прибрати, і біля хати щось посадити, підмалювати, підбілити. Звичайно, мужчини займалися в основному більше господарством, там ремонтом таким. А от молоді дівчата – це по-любому. Навіть я колись, цікавлячись різними традиціями, знайшла такі відомості, що от ми прекрасно знаємо, що організовувалися вечорниці. Ну, в основному у нас яке таке поняття про вечорниці – це молодіжні розваги. Це веселощі, жарти, пісні, танці. Коли це був піст, це було молодь збиралася в хаті якоїсь самотньої жіночки спеціально. Обов'язково деякі дівчата приносили продукти, деякі рихтували їду, але до того, як вони починалася така невеличка гостина з жартами, в піст веселощі були заборонені, дівчата обов'язково займалися рукоділлям. Хто чим міг. Хто нитки пряв, хто полотно робив, хто вишивав, хто колись, до речі, їх таких спиць не було, були просто гачки, ну щось наподобі нашого в'язального гачка, і обов'язково ще і писанки писали. І під час великодніх свят водилися гаївки, але крім гаївок ще й були великодні ігри. На великодніх іграх маленькі дітки бавилися писанками, були найрізноманітніші ігри. І там і згори діти пускали писанки, яка писанка швидше докотиться донизу гори. І товкли писанками, чия писанка швидше розіб'ється. Тут теж свої хитрощі, треба було тримати акуратно писанки. А от дівчата дарували свої писанки тим хлопцям, які їм до вподоби. І якщо хлопець приймав писанку, це означало, що після великодніх свят на перших вечорницях, на перших молодіжних розвагах він для дівчини замовляв танець. Писанку часто наділяють іще таким магічним змістом. Кажуть, що писанку не варто їсти. Її варто притримати десь кілька років підряд, щоб вона стояла в хаті, вона начебто набуває якихось властивостей оберегу. Ось які, власне, такі магічні особливості приписує писанкам національна культура, етнічна культура, якою ви цікавитесь? Є дуже багато. Справа в тому, що перші писанки, які були знайдені взагалі за допомогою археологічних розкопок, датуються дуже-дуже-дуже давньо, ще до християнства. Скільки я пам'ятаю, це, по-моєму, ще друге тисячоліття до нашої ери. Це були кам'яні писанки. Їх взагалі люди писали як подарунок богам.
Ви тоді знаєте прекрасно, що це тоді було язичництво. І це збереглося дійсно як традиція подарунка богам для того, щоб хороший був урожай, для того, щоб були сприятливі погодні умови, для того, щоб люди жили, для того, щоб не хворіли, щоб багатство було в хаті і так далі. І на сучасному етапі писанки можна, не нехтуючи традиціями, можна і вживати, і зберігати. Справа в тому, що зараз є різні способи створення писанок. Взагалі раніше вважалося, що обов'язково писанка повинна писатися тільки на сирому яйці домашньої курочки, обов'язково, щоб воно зберігалося. Звичайно, таке яйце прекрасно зберігається, фарба дуже гарно фарбується, тому що воно суцільне і сире. Але якщо маленька тріщина, хтось зачепить таку писанку, вона дуже швидко псується, тому що кисень проникає всередину, починається процес гниття, дуже це неприємно. В сучасності дуже багато писанкарів використовують такий метод. Спочатку жовток і білок витягують з середини, залишається порожня шкаралупа, цю шкаралупу спеціально підготовляють, дірочку закривають воском і пишуть, а готовий білок і жовток з'їдають. Так що такого розмежування вже немає. А от коли вже писанка написана, обов'язково її як символ Великодня ми всі несемо освятити до церкви. Але я за своїм особистим спостереженням і за таким вже декількарічним спостереженням, якщо писанка написана у дуже хорошому настрої, у прекрасному настрої, з побажанням, в тишині, щоб ніхто ні в якому разі не злостив того, хто пише писанки. Ні в якому разі. Це потім руйнацією обертається. Написана в такому дуже хорошому настрої, з прекрасними побажаннями і освячена в церкві, вона може зберігатися не один рік. Звичайно, в мене, наприклад, вдома є спеціальна така шафка, я там складаю писанки, зберігаються, все прекрасно. Але ось такі писанки, в народі існувало дуже багато способів їхнього застосування. Перший спосіб. Наприклад, починали навесні бурнувати, і минулорічні писанки можна було закопувати в землю, щоб вона добре родила. Писанки можна було закопувати під плодові дерева, щоб обов'язково те, щоб вони давали врожаї. Плюс їх тримали як оберег у хаті. Плюс до того всього, що можна було би навіть деякі природні катаклізми, деякі негоди відвертати за допомогою писанки. От я, наприклад, декілька разів провіряла, якщо дуже сильна гроза, бувають в Калузькому районі деколи сильні грози, то я буквально оці декілька писанок, що в мене вже роками освячується, я їх просто викидаю на траву, на город, на траву, і через деякий час все-таки гроза обминає дім і, як такої величезної шкоди не приносить, принаймні. Таке, відвернути грозу ми не в силах, але принаймні хоча б попросити її, щоб вона поменше зашкодила нам, можна. От і обов'язково, якщо вважають старші люди, якщо писанки зберігати вдома, вони обов'язково оберігають оселю, оберігають сім'ю від непроханих гостей, неприємних побажань, від заздрощів. Чого з писанкою робити не варто? Не рекомендують, не можна. Чи є якісь такі речі? В принципі, як таких категоричних правил немає, тому що з писанкою вже напевно в душі нічого не зробиш, тому що вона є символом добра. Навіщо щось хороше, добре псувати? Єдине, що напевно найбільше, що можуть зробити, це маленькі діти, це можуть бавитися і розбити. Мама напише другу писанку на наступний рік. Ви своїх дітей долучаєте до писанкарства? Це зараз. У мене від найпершого початку. Напевно, діти сприймають, справа в тому, що я пишу інструменти на спеціальним приладом, і цей прилад діти обов'язково сприймають, напевно, як нову іграшку. І як тільки я присідаю писати, це обов'язково мама, я теж хочу писати. Це хочу я чи не хочу, це лізе мені на коліна. Я скажу, до речі, що в мене дві донечки, одна вже старша, друга ще меншенька, то буквально от на днях я пишу писанки, вона: «Мама, я хочу писати!» І біжить уже, лізе на коліна. Я кажу: «Почекай, я дописую писанку». Ні, це все, це мої слова вже не діються, вона вже на колінах, вона вже писальце в руках і починає щось там шкребати. Звичайно, не так не виходить, як у мами, але перша писанка пишеться. Скільки писанок у вашій особистій колекції ви рахували? Особисті колекції, напевно, більше 30. Справа в тому, що я писанки пишу дуже довго, вже більше 20 років, але як такого якогось питання, щоб робити власну колекцію, мене щось в голову мені не приходило. Декілька років тому назад чоловік каже: слухай, каже, тебе так виходить, так як чоботар без чобіт.
Каже, чому ти не маєш вдома писанок? Ну, каже, ну як, ну хтось приходить, каже, ну як, я хвалюся, що моя жінка писанки пише, ні одної писанки в хаті. І він буквально замовив у майстра, спеціально мені зробили таку поличку, красиво з підсвіткою, і я ці всі писанки стараюся от кожного року, я як пишу, звичайно, якісь орнаменти в мене міняються забарвлення, фон, якось, і все-таки писанки змінюються. І я стараюся, в принципі, з кожного року хоча б декілька писанок нових покласти до тієї колекції. Так, закрити їх, щоб їх ніхто не брав, щоб у мене їх було. Хоча, напевно, колекція фотографій у мене вдома є. Вдома є давніша, тому що я ще років 10 тому назад вже робила першу свою власну виставку в Самборі. Вже тоді я просила, щоб мені фотографи обов'язково фотографували писанки, щоб я мала на згадку. Тому що коли я пробувала зберігати узори, я спочатку їх малювала кольоровими олійцями на папері. Це довго і складно. Фотографію сфотографував і готово. І зберігається, в принципі, і чіткість фотографій зберігається, тому що на папері не завжди можна весь орнамент передати. Все-таки, особливо як писанка пишеться, наприклад, з двох боків симетричний узор, то посередині писанки все-таки пишеться якийсь поясочок. І коли з одного боку відмальовуєш писанку, то все-таки треба ще раз відмальовувати оцей вже поясочок, тому що поясочок інший, ніж сам малюнок. І виходить так, що одну писанку треба було два малюнки на одну писанку робити. А так фотографію зробив. Вже готово. А чи зможете пригадати роботу, яка вам найбільше запам'яталася? Якась писанка особлива? Була, у мене така писанка була. Була декілька років тому назад. Якось так. Пішли до мене знайомі і каже, Надя, а ти гусячі яйця не розписуєш? Я кажу, то ні, не пробувала, у мене гусей немає. А на базарі не дуже то й знайдеш гусячі яйця. Вона каже, слухай, я тобі пару принесу, ти мені напиши, як захочеш, я тобі принесу. І от вона мені залишила одне гусяче яйце, я його розфарбувала. Ну, достатньо складний малюнок, там такий трошки тематичний малюнок навіть був, там посередині цієї писанки був такий поясочок, що символізував землю. З одного боку там люди були, будинки, з другого боку там квіти, рослини, сонечка. І на цій писанці я зробила 7 кольорів. В принципі, це найбільша кількість кольорів, яку я колись робила. Я так стараюся 3-4, ну максимум 5 кольорів. Все-таки дуже довго, тому що кожен колір – це півгодини роботи і 24 години писанка ще висихає. Уявіть собі, скільки кольорів, скільки треба днів, щоб воно висихало. От, але, на жаль, писанка не збереглася. В якійсь поїздці чи по-моєму, якусь я виставку робила, все-таки вона раз тріснула, раз ще тріснула і кінець кінців розбилася. Шкода, але все ж таки писанки, це є сезонне заняття, чи ви впродовж усього року займаєтеся писанкарством? Взагалі, писанки найкраще писати, напевно, я скажу, можливо, якийсь такий маленький секрет. Найкраще вони пишуться все-таки в Великодній піст. Отих 40 днів до Великодня пишуться прекрасні писанки. І малюнок лягає прекрасно, і фарба чіпає. Це надзвичайно. Хоча я раніше, як вела гурток писанкарства, я їх малювала цілий рік. Але Великодній піст вони найкрасивіші. Окрім символу писанки, є ще у цей передвеликодній час другий великий символ хліба. Хліба і паски, зокрема. Ви так само цікавитеся автентичними традиціями випікання хліба. Поділіться трошки з нашими глядачами, в чому вони полягають, яке автентичне новаторство, якщо можна так сказати. Так, в принципі, це взагалі-то старовинне, перероблене на сучасний час. Я ніколи не думала, що етнічні традиції потягнуть за собою цілу низку моїх захоплень. Справа в тому, що декілька років тому назад у мене знайома затягнула мене клуб органічного землеробства. Я дуже люблю, мої батьки мають город, у свекрухи є город, я дуже люблю ті всі рослинки, садити, вирощувати, а ще більше їсти їх. От. І в цьому клубі на одному засіданні прозвучало слово «живий хліб», «живий на заквасці». Я так думаю, що таке закваска? Моя мама весь час пекла, навчила мене пекти, я завжди мамі допомагала. Раніше ж такі, знаєте, як на вулиці робилися весілля великі, я завжди мамі допомагала ті всі пляцки перемачувати, все пекти, це все. Але до хліба якось, спекла мама хліб, а потім магазинний, стандартно купувалося в магазині без питань. І от коли я почала, думаю, що таке це живий хліб, почала цікавитися в інтернеті, більше цим захоплюватися.
І мене це потягнуло створити, я думаю, руки, ноги маю, маю голова на плечах, чому б не попробувати? І почала пробувати зробити щось, щось виходило, щось не заходило, щось не виходило. Чоловік сміявся, каже, от, каже, так, знову кори пішли пій хліб їсти. Але кінець кінців, наскільки я уперта, за 2 роки я все-таки дійшла до своєї рецептури, підтасованої під наш регіон, під нашу вологість, під наше зерно. Тому що у кожному регіоні різне зерно, різна вологість, різні смакові якості. Тому різні господині, випікаючи хліб по одній тій самій рецептурі, абсолютно отримують різний смак. І зараз я вже можу навіть похвалитися, тому що перед Великоднем я вже навіть попробувала рецепт паски на заквасті. Я ніколи не думала, що вона може бути смачною. Дріжджова паска – це взагалі у мене вершина майстерності. Я дуже любила завжди, як мама це все випікала. Ну, але як я вже принесла попробувати своїй мамі пасті ще минулого тижня, мама так подивилася, так попробувала, каже, ну, каже, для паски не можна бажати ліпшого. Я кажу, все, це для мене найвища похвала. Тому що спекти паску – це... Це конкретно треба постаратися, помучитися, величезне терпіння, надзвичайно, тому що хліб, він не так багато часу займає. У мене є готова закваска, я її вечором підживила, замісила, до ранку мені хлібчик підійшов, поклала в духовку, він спікся. Ну, єдине, що треба майстерності добре відчувати в руках, тісто вимісити, щоб воно вимішане і випечене було. Розумієте? А от над паскою це вже чаклуєш. Тому що сама по собі паска, вона замішується на ніч, спочатку підживлюється, замішується на ніч, а потім ще 2 рази перемішується. І коли це все перемішуєш, додаєш інгредієнти, кожен раз дивишся за структурою, щоб воно гарно підійшло, виросло, а щоб смак був, а щоб добре посолене, а поцукрено було. Я кажу, ну ціле дійство. Але коли вона вже спечеться, коли вже витягаєш її з духовки рум'ян, а запах на цілу хату, це все. Взагалі, я коли почала вже випікати вже смачний хліб, я починала, до речі, житнього хліба на заквасці, ще додала до нього кмину. Я зауважила, оцей дух оцього житнього хліба, коли він випікається в духовці, розумієте, ну абсолютно не той дух, що в пекарні. Я не хочу принизити, пекарня теж має прекрасні запахи, я нічого проти не маю, тому що це мука, це хліб, але ну, домашній хліб – це трошки інакший запах, трошки інакший. Ну, паска зовсім так же. Ви випікаєте не тільки традиційний хліб, але хліб із різними додатками. Це кмин, це родзинки. Так. Ось які такі екзотичні додатки порадите додавати до хліба, до тіста нашим господиням? Ой, з лікувальної точки зору я найперше би порадила, до речі, такий хліб, в принципі, лемки випікали. Вони випікали хліб, по-перше, якщо у господині є можливість випікати хліб з муки грубого помолу, це може бути, я знаю, що в Калуші є господиньки, які мають власні млинки, можуть змолоти собі цю муку. Це прекрасна мука, це набагато краща мука, та, що продається у нас. От вона набагато корисніша, але особливим додатком до звичайного хліба пшеничного я додаю зерна льону. Виявляється, льон – це єдина рослина, яка в своїй олії має полінасичені нежирні кислоти – це омега-3. А вважається, що ці омега-3 – це є кислоти, жири, красоти і довголіття. Якщо ви вживаєте льняну олію, міцний організм і довголіття вам забезпечено, але її треба вживати менше чайної ложки щодня. Піст, не піст, але щодня. Тому я дуже люблю пшеничний хліб з льняним насінням. До житнього хліба мені дуже смакує кмин. Кмин, він такий пряний аромат, запах. І ефірні олії, до речі, кмину дуже гарно впливають на наш шлунково-кишковий тракт, на наше травлення, відповідно на наш настрій і наше здоров'я. А лемки ще, це вже мій тато розказував, на Лемківщині вирощували таку незвичайну рослинку, її в народі називали чернушка. Місцеві люди чернушку називають насіння цибулі-сінки. Це зовсім протилежні речі і зовсім різні речі. Справа в тому, що чернушка на Лемківщині, її літературна назва – чорний кмин. Вона взагалі походить із Середньої Азії, і в Азії її вважають лікарством від всіх хворіб.
Вона надзвичайно сильна, дуже сильно підтримує імунітет. Це я вже пізніше це все вияснила. А раніше, як я її додавала в паску, мій батько розказував, що у паску її обов'язково додавали. Вона має надзвичайно такі, вона така чорненька, вона дійсно подібна на зернята сіянки цибулі, але смак такий гірчично-пряно-перчений, якийсь такий присмак. І коли вона в пасті випікається, вона дуже якийсь такий запах пряний має. Вона, в принципі, суха майже не пахне. А от в пасті вона чусь такий запах такий пряний дається. Ну, достатньо ароматний, достатньо. Звичайно, пожежний і корисний. Наші люди звикли до хліба ще щось мати. Що їли ось до такого автентичного хліба? Що вживали в їжу наші предки, ваші предки? В основному лемківська кухня – це, можна навіть сказати, дуже часто вегетаріанська кухня. Тому що лемки обходили в господарстві, мали дуже багато тварин, але суто вони використовували від корови молоко, сир, сметана, там кури, качки, гуси, яйця, пір'я, пух, ось таке, коні, воли, це все обробляли землю. І м'ясо лемки їли або дуже великі свята, або надзвичайно рідко. В основному це була така рослинна їжа. А до хліба, звичайно, найперша страва – це було домашнє масло. Я, до речі, вже 3 роки, як спеціально маю таких знайомих жіночок, вони приносять сепаратовну сметану, я елементарно, міксером. Кожна господиня може зробити собі домашнє натуральне масло, а житнім хлібом з кмином, а свіженький хліб, кусочок житнього хліба, врізаєте, він же чуть-чуть, ледве-ледве теплий. І трошечки домашнього масла, та це взагалі, це перший сніданок, ви що, горнятку чаю, і все, і ви півдня ситі. Власне, паска, автентична паска. З чим потрібно підходити до випікання паски? Коли, хто має це робити? Ну і, власне, кажуть, що з хорошими думками. Можливо, є якісь традиції. Обов'язково. Я, до речі, зауважила, як з писанками, так і, в принципі, з випіканням і хліба, і паски. Розумієте, якщо господиня готується, звичайно, паску печеться не за 1 годину, це тривалий процес. У мене, наприклад, йшов вечір, ніч і майже, в принципі, цілий день. Розумієте, бажано, щоб в хаті, будь ласка, як є можливі, створіть дуже хороший настрій. Принаймні, якщо щось десь, хтось на кого ображається, дується, будь ласка, постарайтеся подалі від тієї людини. Попросіть чоловіка до міста піти щось купити, дітей побавитися на двір. Це не потрібно. Але жінка, яка починає пекти паску, обов'язково тільки з хорошими думками. От я пасочку, наприклад, замішувала 2 дні підряд, тому що перший день суто це була перша випічка, це була проба, як по смакам, скільки пекти, скільки класти в духовку, а другий день уже більш таке детальніше. І от на другий день, звичайно, вже я коло тої паски бігаю, там ще трошки щось, там дитина, там чоловік ще бігає на роботу. І от на другий день він каже, що ти печеш. Вірите? Перший день у 5-й годині, у 17-й годині вечора паски були вже готові. На другий день у 21-й годині вечора паски були готові. Не хотіли підходити. Я вже коло них і так, і сяк, вже і газ на конвекторі підкручую, щоб тепліше було, розумієте? Вже коло них стою і кажу, ну пасочки, ну не ображайтеся на нього. Ну, не підходить тісто, розумієте, ну, воно хоч стій проси. Але все ж таки, думаю, чоловік підтримує десь ваше та прагнення. А як він любить смакувати? Тим паче. Потрібно, мабуть, залучати ще й його до процесу, може так ліпше би було. Звичайно, він мені допомагає, він мене прекрасно куховарить, він дуже хороші страви з м'яса, ну, прекрасне все. Все, що м'ясне, це суто по його частині, я завжди довіряю його смаку, це супер. Але тісто – це, мабуть, жіноче. Так, все-таки. Так, тісто – це моє. В його обов'язки входить дитину бавити. А до речі, як готуєте дітей до Великодня? Це ж величезна духовна підготовка, напевно, а не тільки готувати. Ой, найперше, в принципі, як до любого свята. Дітей готуються кожен день. Кожен день – це мамина доброта, мамина увага, мамина ласка. Тому що яка би дитина не була, чи маленька, чи доросла, вона хоче доброти, вона хоче уваги. Звичайно, коли мама дуже багато часу проводить на кухні, на дитину вже менше часу, дитина починає капризувати, але все одно, я, до речі, останнім часом стараюся
так побільше капризує дитина, не капризує, підійти, обняти, заспокоїти, задурити, переговорити, перевести тему на інше, тільки не злоститися. Бо тому що злість, я до речі, зауважила, злість, розумієте, як тільки я себе дозволяю собі починати злоститися, розумієте, мені таке, як снігова куля, починає мене нахлинювати, розумієте, і я наскільки можу увійти в ту злість, що я себе зупиняю на думці, що я починаю кричати, дитина дивиться такими на мене настрашеними очима, мама, що ти робиш? Ну, такому розумію. Я думаю, Іван, це абсолютно не варто, тому що наші діти чекають від нас тільки доброти, тільки. А до Великодня минулого року для моєї молодшої донечки був взагалі такий шок, таке шоу для неї було. Справа в тому, що ще раніше почала цікавитися лемківськими костюмами, я з допомогою своєї мами для старшої донечки, як вона ще була маленькою, ми пошили лемківський костюм. Не повністю, але я її одягала там на змагання ми їздили з нею, на конкурси ми їздили з нею. І цей костюмчик лишився. І от минулого року моїй меншенькій було 2 рочки, була дуже гарна погода на Великдень, як ви пам'ятаєте. Я одяглася в свій сценічний костюм повністю. Зверху ще так накидочку таку біленьку накинула, тому що чуть-чуть такий вітерець був. А меншеньку оділа, але не повний костюм, бо трошки чуть прохолодно. Я їй зверху дала білу курточку, але спідницю і фартушок було видно. І я їй такі стрічки одягнула на голівоньку, значить, ця спідничка, білі колготочки, туфельки. Я в костюмі повністю. Лемківському ми прийшли до церкви, та люди на нас так видивлялися. А мої знайомі підходили, каже, Боже, Надя, каже, красивіших за вас немає. Дійсно, в церкві жодної людини не було в національному костюмі. Я не маю на увазі лемківський. Всі національні костюми красиві, тому що вони є різнокольорові, вони пошиті з душею. І коли я розказала своїй знайомій, вона минулого літа відпочивала в горах, і каже, Надя, каже, я спеціально до Великодня купила собі і двом своїм дівчанкам, каже, вишиті плаття. Каже, ми на Великдень до церкви тільки в цих платтях підемо. Ну це ж так красенно. Тому що я як цікавилася костюмами, я ж бачила різні костюми. В кожному регіоні, та в кожному навіть селі був свій малюнок, свої кольори, своя орнаментика. Це надзвичайно красиво. А чому б таке не одіти? Чекайте, ми ж не кожен день ходимо до церкви. Раз на рік можна одіти, прийти до церкви і показатися, а ще похвалитися, оце моєї мами, моєї бабусі. Ха! Хто такий ще костюм має, як ви? Ви так само захоплюєтеся вишивкою, те, що випереджаєте моє запитання. Власне, та вишивка – це також автентична вишивка, можливо, лемківська чи інших якихось етнічних груп України. Чи ви десь, можливо, такою авторською вишивкою цікавитеся, своєю власною, десь своє творите? Ні, я цікавлюся автентичною. Етнічною, особливо лемківською вишивкою. Виявляється, лемківська вишивка не така вже і страшно важка. Ми всі привикли, що вишивка так традиційно, там якісь стібочки, хрестики, це ми всі прекрасно знаємо і вміємо. Але справа в тому, що лемківська вишивка трошечка відрізняється. Виявляється, це є коса гладь або тернопільська гладь, що можна так назвати. Звичайні рослинні орнаменти, але шиті на косо. На косу стібочок до стібочка, там не треба якогось такого мудрості величезної. Ще дуже багато років тому назад, ще в 1992 році, я перший раз поїхала на Лемківську Ватру, місто Ждиня, це Польща, і я поїхала в старому бабусіному костюмі. Я бачила, ця Лемківська Ватра була величезна, тому що це був перший рік, коли відкрили кордони України, і лемки з України могли поїхати в Польщу. Дуже багато було автобусів, мені здається, що ті 15 ікарусів було тоді з України, тільки з України, а плюс ще Польща, там Німеччина, Америка приїхали, дуже багато. І я надзвичайно бачила це різноманіття цих костюмів, це мені подобалося, але як такої думки щодо костюмів більше так поки не приходило в голову. Через декілька років я попробувала вже з підтримки мого батька себе у ролі конферансьє, у ролі ведучої. І з того часу, в принципі, почалася така епопея, що я або сама, або з батьком, ми проводили фестивалі, оці лемківські фестивалі вели, або цілі фестивалі, або частину фестивалів ми вели на сцені. І тоді серйозно постало питання, в чому я повинна стояти на сцені, тому що сам лемківський костюм, він красивий, але той костюм, який залишився мені від бабусі, він був швидше повсякденним.
костюмом, тому що він був з темного матеріалу і кольорова вишивка на ньому. Для сцени ви прекрасно знаєте, що потрібен яскравий, якийсь дуже красивий костюм. І я, спираючись на лемківські традиції, вирішила створити для себе такий біло-рожевий костюм. От я його, я підійшла до своєї однієї знайомої, відфотографувала в неї її старий костюм. В неї був дуже красивий на темному тлі, красивий рослинний узор. Я цей узор відфотографувала. Ну, а за освіту я вчитель креслення. Для мене не дуже мало часу зайняло і праці відтворити цей малюнок на папері, а потім його перенести на тканину. І я вишила для себе повністю костюм. Весь блузку, безрукавочку, фартушок і спідничку. Це зайняло, в принципі, в мене 3 місяці. Я майже кожен день по 6 годин. Ну, скільки спина витримувала, тому що треба так сидячи це все вишивати. Але за 3 місяці я його вишила. І з того часу я на всіх фестивалях його вишив, одягаю, ним парадуюся, хвалюся. В принципі, в мене вже і замовлення є, тому що лимкані, особливо ті, які в колективах десь виступають, теж хочуть гарних костюмів. Тому що від жіночок, там, від бабусь, прабабусь там лишилися якісь костюми. Ну, в основному це вже старенькі, подерти, протерти. Все-таки костюми, ну, дуже багато років мають, вже не такий вигляд. А хочеться виглядати красиво. Ну і, звичайно, діти ваші також мають лемківські костюми, я так розумію, вашими руками виготовлені. Так. Я ще хочу вас запитатися насамперед про лемківську музику. Це для вас важливо у вашій сім'ї, тому що лемківська культура, от я особисто не лемкиня, але музику, лемківські пісні – це просто для мене щось надзвичайне. От вона витворила лемківська культура дуже, дуже добру музику. От яке місце от музика у вас посідає у вашому житті, у вашій сім'ї? Ви, можливо, співаєте десь з сім'єю, можливо, маєте якісь такі музичні здобутки? Ой, співати мене теж навчила мама. Як не дивно, з дитинства я теж чула, що мама співає. А після того, як я поїхала от перший раз на фестиваль на Ждиню, я почула, як співають лемки. Вже в той час, це я якраз закінчила 4-й курс інституту, я поїхала разом з батьком, але з Калуша їхав ще колектив. Він тільки-тільки був буквально півроку як створений. Це колектив фольклорно-етнографічний ансамбль пісні і танцю «Студенька». І вже тоді в цьому колективі був молодий симпатичний акомпаніатор, який через рік став моїм чоловіком. Ось і з того часу почалося моє серйозне захоплення піснею. Справа в тому, що в сім'ї я завжди любила з мамою співати, дуже любила, тато нас завжди підтримував. Старша моя сестра не дуже любить співати, але я почала відвідувати цей колектив. Почала співати, їздити з колективом теж на фестивалі. І дуже багато і часто співаємо. Обидві мої дочки мають прекрасний музичний слух, це все від тата. В дочки такий альт народний, хоча вона трошки так стидається співати, але я думаю, що все-таки з роками це їй потрібно буде, і вона обов'язково буде співати. Ми навіть з нею були 7 років тому назад, ми потрапили у Польщу на міжнародний фестиваль. Там показували різні культури різних народів, там були представники 16 країн. Моя дочка тоді ще вчилася в школі, вона була в захопленні від того, що вона побачила, як вона побачила, які люди бувають, і світлі, і темні, і кольорові. О, це для неї справило дуже велике враження. Ми вже тоді з нею співали разом на сцені декілька пісень. І теж ми з батьком трошки там деяку частину фестивалю цього вели як ведучі, дуже гарно. А дома, звичайно, мій чоловік багато років керував цим фольклорно-етнографічним ансамблем. І паралельно, плюс він ще і є регентом церковного хору православної церкви. Дуже, майже 20 років вже керує цим хором. Дуже йому це подобається, тому що він має от талант до відчуття музики, до підбору музики. Його, в принципі, таким музичним вчителем у нього був Гурський. І я оце зауважила, розумієте, в музиці мало того, що те, що ми чуємо. Ми чуємо, в принципі, в нас один голос, і ми
одним голосом, однією тональністю передаємо цю музику, але цю музику можна збагатити багатьма голосами і багатьма тональностями. І оце, якраз оце збагачення у мого чоловіка виходить прекрасно. Я дивлюся, от наскільки, якщо ви прекрасно розумієтеся і чуєте, знаєте, церковний спів це дуже рідко один голос. Це в основному 3, 4, 5, 6 голосів. Я знаю, що мій чоловік деякі речі для церковного хору він переробляв на 6 голосів. 4 голоси чоловічі, хоча традиційно є 2, а він робив на 4 голоси. Це звучить шикарно. Це просто шикарно звучить. І я надіюся, що в принципі і доці, маючи такий унікальний музичний слух від чоловіка, в принципі, вони цю здатність до музики переймуть від нього, тому що і менше вже пробує, до речі, співати. Щось вчора ходила, співала. Мамо, плескай мені. От, і ну, старша вже співає. Ну, вони обоє і танцюють, і співають. Мають хороших вчителів і мають від кого переймати той весь досвід. Отже, пані Надія, десь на сам кінець наші господині понесуть кошики до церкви. Що повинно бути в кошиках? Дайте свою пораду, як знавається культура української. Звичайно, бажаю всім господиням, щоб у них вийшли якнайкращі паски. Бажаю всім молодим дівчаткам, щоб у них були якнайкрасивіші писанки, щоб ви могли похвалитися і погордитися. А все решта, хай у вас докладається, хай у вас примножується багатство, добробут, щастя і радість. Це найголовніше. Дякуємо, пані Надія, за розмову. Усього вам найкращого перед Великоднем і найкращих побажань нашим глядачам Калицького міського телебачення від передачі «Знайомі незнайомці». До нових зустрічей. Дякую.